гривня продовжує зміцнювати позиції і встановлювати рекорди. Сьогодні в обмінниках долар вже коштував 24 гривні 9 копійок, а на Міжбанку ще дешевше – на 5-6 копійок. Таких показників українська валюта не бачила останні 3 роки. Також похитнулося і євро. За нього просять лише 26,5 гривень. Українська валюта почала активно зміцнюватися з кінця серпня. За цей час долар здешевшав майже на 3 гривні. Експерти вважають, що все завдяки гарному врожаю зернових та високим цінам на український метал.